Тихий пляжний вечір на березі Ворскли у Полтаві завершився бійкою, стріляниною та смертю. Одного з потерпілих, 7-річний хлопчик, дістав поранення. Поконфліктували нібито власник магазину та компанія молодиків, які святкували на пляжі день народження. Хлопцям нібито зробили зауваження, а ті повернулися з камінням та пістолетом. Коли ж почали бити господаря ногами, терпець рвався вже у сина власника. Він схопився за рушницю і вистрелив. Ось ці моменти конфлікту на пляжі зняли відпочивальники. Чути і постріли, і крики. Все на власні очі бачила ось ця жінка. Я бачу, що люди, які знаходяться там всередині, по ним летить каміння, якісь палки. Там б'ють одну людину гурьбою, а тут вистрілила стовпа, така зівак. Сутичка сталася у людному місці, та свідки не втручаються. І підійти ближче не наважуються. Та ні, треба визивати поліцію. Дівчинко, здравствуйте. На Ворскле, на пляжі дуже сильна драка. Стрільба тут. Ось місце, де все сталося. Тут і сьогодні працюють експерти, вишукують у піску речові докази. Лише при нас вони знайшли 2 відстріляні гільзи та 2 пиш контейнера. Ймовірно, із дробовика, з якого і було вбито людину. Стріляли тут, де я стою, в радіусі даного квадрату. Могли бути проведені постріли. Сутичка розпочалася в магазині. Власник закладу зробив зауваження кільком відпочивальникам, і ті покликали на підмогу своїх друзів. Зі слів очевидців, близько 20 осіб, озброєних битками, камінням та пістолетами, почали штурмувати кафе. От раз, от два. Здесь вот третій розбите стекло. Коли ж власник магазину вже лежав на землі, нападники взялися добивати його ногами, доки за нього не вступився його син. Чоловік схопив рушницю і вистрілив в одного з нападників. Лежав хлопець, він був в чорному, достатньо такий молодий хлопчина. До нього підбігли друзі. Виявилось, застрелили 20-річного Святослава Пилипенка, чемпіона України зі змішаних єдиноборств. Він програв останній свій бій. Зараз їх вже не повернути. Тренер Святослава Ігор не стримує сліз. Каже, ставився до спортсмена як до сина. Те, що хлопець брав участь у конфлікті, вважає прикрою випадковістю. Просто Святослав міг заступитися за друзів. Характеризую тільки з позитивної сторони, який завжди хлопець прийде на виручку, якщо друзі в біді. Випадковість. Сталося те, що сталося. Було багато людей, влучили в нього. Загалом у бійці постраждало 5. У найтяжчому стані в лікарні власник магазину. Він у реанімації без свідомості, з численними травмами голови. 7-річний хлопчик, який разом із батьками прийшов на пляж і просто випадково опинився на лінії вогню, отримав незначне вогнепальне поранення. Кульові поранення не проникаючи в грудну клітку та черевну порожнину. Тобто загрози життя на даний час у дитини немає. 21-річного сина власника магазину, який став на захист батька і вистрелив, поки що не затримували. Підозри не оголошували. Вони прибули в своєму приміщенні. Вони використали дану мисливську зброю з метою самозахисту. Наскільки законні були їхні дії, ми будемо встановлювати в ході досудового розслідування. Нападників, які зчинили бійку і втекли, поліція вже встановила. В основному з раніше судимих осіб, які вже раніше притягувалися до кримінальної відповідальності за тяжкі злочини, такі як розбойні напади, вбивства, хуліганські дії. Молодиків розшукують. Щоб знати більше про кривавий вечір на пляжі, поліція просить очевидців стрілянини прийти і дати свідчення. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Полтава, Спецкор, 2+2.